В ефірі новини вівторка, 8 червня. У студії працюю я, Карина Нестер. На жестову мову прикладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні розкажемо вам про такі події. Друга доза. У Хмельницькому почалася ревакцинація від COVID-19 препаратом AstraZeneca. Смартборди у кожну школу. 8 сільських навчальних закладів отримали інтерактивні дошки. Оновлена вулиця. У Лесневому відремонтували частину під'їзної дороги до садівничих товариств. У Хмельницькому стартувала ревакцинація осіб, які у березні отримали перше щеплення від COVID-19 препаратом AstraZeneca. Вчора область отримала майже 22 тисячі доз вакцини, з яких чверть доставили у місто. Першими повторне щеплення отримують медпрацівники. Подробиці у сюжеті. Лікар-гінеколог міського перинатального центру Тарас Закутній прийшов на повторну вакцинацію в пункт щеплення, що розташований в Хмельницькій міській лікарні. Процес на згадку зняв на відео. Дуже дякую. Першу дозу чоловік отримав 1 березня. Після вакцинації почувався добре. На той час ми надавали допомогу жінкам вагітним, породіллям і роділлям з ковідом. Тобто ми підпадали під найбільший ризик. Значна частина медичних працівників, яка пройшла первинний процес вакцинації сьогодні, згідно рекомендацій, через 3 місяці проходить процес ревакцинації. Все проходить в плановому режимі на базі новоствореного кабінету щеплень. Мобільна бригада привезла до міської лікарні 120 доз вакцини AstraZeneca європейського походження, яку Хмельниччина отримала вчора. Загалом для повторних щеплень у місто доставили 6 тисяч доз. Першому ПМ-центр вона зберігається. Ми там її щоденно беремо з холодовими елементами. Тобто вакцина збирається при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів. Оскільки вакцину на Хмельниччину привезли з запізненням, для пришвидшення процесу ревакцинації з пацієнтами одразу працює 4 мобільних бригади. Зокрема, щеплення проводять у міській лікарні, обласному серцево-судинному центрі, а ще у Скарженцях та Дунаївцях. На сьогодні ми плануємо вакцинувати близько 400 чоловік. Якщо ми такими темпами будемо працювати найближчий тиждень, то ми вже вийдемо, вже вирівнюємо ситуацію, і в подальшому будемо працювати вже в звичайному режимі для вакцинації тих людей, чия черга підходить вакцинуватись другий раз. Ірина Кондратюк переконує, наразі вакцини AstraZeneca вистачає і для тих, хто вакцинувався під час першої хвилі, але не працює безпосередньо з хворими на ковід. Карина Нестер, Юрій Старушкін, новини міста. Наша область долучиться до всеукраїнського дослідження щодо поширення COVID-19. Його мета – визначити відсоток людей, які мають антитіла до коронавірусу, і побачити реальні масштаби пандемії. Починаючи з 9 червня, мобільні бригади будуть відбирати зразки крові і проводити опитування серед жителів Хмельницького, а також Красилова, Старокостянтинова, Шепетівки, Віньківців, Старої Синяви та 13 сіл Хмельницького району. Учасників оберуть випадковим чином. Усього буде залучено майже 9 тисяч людей з усіх областей України. Результати дослідження будуть використані для планування подальших протиепідемічних заходів. У Хмельницькому до кінця року стартує проєкт Ради Європи «Шкільний громадський бюджет». Наразі він діє у 8 громадах України. Сьогодні в Хмельницькій міській раді представники проєкту Ради Європи обговорили можливості співпраці з громадою. Подробиці розповість Ірина Аріон. Новий пілотний проєкт Ради Європи запровадять у школах Хмельницького. Це реалізація громадських ініціатив учнями для навчального закладу. Діти самі подають проєкти, а потім електронним голосуванням у школі чи загалом в громаді обиратимуть найбільш креативні та інноваційні. Шкільний громадський бюджет уже діє у 8 громадах України. Про можливості такої співпраці йшлося під час зустрічі в Хмельницькій міській раді. Приклади різні. Жодного пуфіка, жодного ремонту. Це про сортування сміття, про екологічні стенди, про різні фестивалі, про інноваційні методики. Тернопіль навіть оголосив і виграв проєкт по подорожам, туризму.
Хмельницький сподівається і на допомогу в розробці експертного плану мобільності населення. Це велоінфраструктура, а в нас є програма розвитку велоінфраструктури, що в 16-му році прийнята, і ми кожен рік її впроваджуємо, але вона як окремо функціонує. Це транспортні розв'язки, це автомобільний транспорт, це пішохідні зони, це смуги для громадського транспорту, але це все в комплексі. Маршрути громадського транспорту індивідуально по галузях у нас ці всі речі є. Але воно чим далі, тим більшою проблематикою ми стикаємось. У березні експерти Ради Європи розробили положення про громадський простір. Цей інструмент дозволяє проводити публічні консультації та вивчати думку хмельничан щодо їх створення. У місті стартувало опитування щодо громадського простору на місці колишнього кінотеатру «Мир». Ви дуже легкі на інновації. Ви хочете впроваджувати, ви зацікавлені в інших методиках, ви відкриті до нового і відкриті до знань, тому що ви бачите, що є результат. Ну, зокрема, за 4 дні отримати 800 відповідей на анкету – це вау. Хмельницький має генеральний план, Хмельницький має історико-опорний план, також код центральної вулиці міста. І це є унікальна ситуація в Україні. Небагато міст можуть похвалитися такими важливими рамками, які дозволяють містові планувати і розвиватися, зокрема, в співпраці з громадськістю. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста. Нові смартборди придбали для сільських шкіл Хмельницької громади. Копистинському НВК інтерактивну дошку презентували напередодні. Смартборд урізноманітнить уроки історії, географії, біології і не тільки. Використовувати його вчителі зможуть вже у наступному навчальному році. Можна розглядати і легені, і серце разом. Можна там, наприклад, тільки серце. Вчителька Копистинського НВК Оксана Голубчук презентує своїм колегам новий смартборд. Школа щойно отримала інтерактивну дошку для проведення уроків для учнів від 1 до 11 класів. У навчальному закладі 23 педагоги. Лариса Іванівна працює у школі 24 роки. Зізнається, зараз зміни на краще. Ця дошка – це надзвичайно необхідне придбання. Ми просто дорослі, але ми всі в захваті, що в нашій школі вже є така річ. Ну і маємо на літо домашнє завдання. Раніше ми діткам задавали завдання на літо, тепер вже ж так не робиться, а от ми маємо завдання на літо, будемо вчитися працювати з цією дошкою. У Копистинському НВК навчаються 237 учнів з трьох навколишніх сіл. Дістаються на навчання шкільними автобусами. Заклад діє в приміщенні колишньої військової казарми майже 25 років. Торік школа перейшла на баланс Хмельницької міської громади. Ми отримали цього року 200 тисяч на розвиток кабінетів природничо-математичної галузі. Смартборд – це можливості використання маркерної дошки і комп'ютерної сенсорної техніки. Це неймовірно. Я пробувала сама, це дійсно захоплююче, адже кожен учитель може використати як для подачі навчання матеріалу для закріплення. Нові розумні дошки за тендерною процедурою придбали для усіх сільських шкіл громади. Вартість коливається залежно від комплектації, але в середньому він коштує приблизно 100 тисяч гривень. Цьогоріч ми закупили ще 8 смартбордів для сіл, в яких є заклади освіти, які увійшли до складу Хмельницької міської територіальної громади. Найважливіше, що пропонує нам смартборд, це програмне забезпечення і ось ті всі можливості з різних предметів щодо вивчення певної навчальної дисципліни. Власне, воно і є дороговартісним, зараз воно входить у комплект. Створення нових умов навчального процесу – це виховання конкурентного випускника і мотивація для педагогів. Вони зможуть створювати власні унікальні уроки з 3D-анімацією та інтерактивними завданнями. Наразі ми маємо 44 таких смартборди. На їхню закупівлю ми витратили 5,3 мільйона гривень. Ну і вже з наступного року ми обов'язково підемо по другому колу, тому що ми бачимо, що по одній такій одиниці насправді не вистачає. Ідеально, щоб на навчальний заклад таких 5-7 смартбордів було, тоді це суттєво вплине на якість навчання. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста. У мікрорайоні Лезневе завершують капітальний ремонт під'їзної дороги від вулиці Кошарського до провулку 5-го Хвилястого. Сьогодні там стелили другий шар асфальту. Протяжність оновленої ділянки – майже півкілометра. До цього дорога мала щебеневе покриття. Про її ремонт мешканці приватних будинків просили багато років. Подробиці розкаже Вікторія Паламар.
У мікрорайоні Лезневе стелять асфальт. Тут фінішує капітальний ремонт під'їзної дороги від вулиці Кошарського до провулку 5-го Хвилястого. Встановлено 930 метрів погонних бортового каменю, влаштовується тротуар, влаштоване нижній шар асфальтобетонного покриття і в процесі зараз йде влаштування верхнього шару асфальтобетону. Довкола вулиці лише приватні будинки. Раніше ці оселі були дачами містян, але в останні роки сюди, подалі від центру, приїжджає все більше людей. Саме власники будинків стали ініціаторами ремонту. Вони оплатили виготовлення проєктно-кошторисної документації. Дорога, кажуть, була тільки на карті. Вона була в дуже поганому стані. Не проїхати, не пройти, як то кажуть. І діти, багато дітей маленьких, і всі ходять. І, коротше, ми вже давно тут живемо, то тут вже було. Отако ходили люди, хто як, по щебеню. На сам ремонт гроші взяли з бюджету громади майже 4 мільйони гривень. Саме стільки коштує оновлення цієї ділянки. За них зроблять майже 4 тисячі квадратних метрів покриття, там підсилена щебенева основа і два шари асфальтобетонного покриття з обох сторін. Вздовж неї буде пролягати бортовий камінь, який забезпечить цілісність дорожнього покриття і не дозволить розмивати дощам основу і покриття. Підрядник гарантує, що нове покриття стоятиме довго. Гарантійний термін 10 років. На протязі 10 років ми даємо вже гарантію. Після того, я думаю, що він ще не один рік буде служити. І вже готовий приступати до другої черги ремонту. Вона коштуватиме бюджету стільки ж. Там зовсім трішки інший конструктив покриття, там йде просочування 12 см і один шар асфальтобетонного покриття. У цьому році у Хмельницькому на капремонт доріг передбачили 60 мільйонів гривень. Уже фінішували роботи на вулиці Підгірній та Лізи Чайкіної. Активно нині ремонтують Козацьку. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін, новини міста. Колесо огляду, що у парку імені Чекмана, демонтували. Наразі відновлюють 6 опорних фланців, на яких тримався атракціон. Їх шліфують та перефарбовують. Опорні конструкції з відновленим покриттям підрядник планує змонтувати до кінця місяця. Паралельно підсилюватимуть і фундамент. За допомогою важкогабаритної техніки це все розібралося. Розібралося швидко, розібралося без якихось там ускладнень додаткових. Так само перевезлося в цех і зараз там вже обробляється піскоструменевою обробкою. Знімаємо попередні накопичення шари фарби старої, відновлюємо його, можна сказати, в першочерговий стан. Метал в дуже хорошому стані. Коли ми вже змонтуємо колони оці несущі, які тримають сам механізм поворотного колеса, тоді приступимо зразу до бетонування основ. Коли вже забетонуються основи, нам буде потрібна рівна площа для того, щоб монтувати остальний якби, елемент колеса. Опорні колони, на яких буде зафіксоване саме колесо, яке буде робити обертання, вони будуть в синьому кольорі. Самі стріли і самі оці якби, годинникові механізми, вони будуть в світло-сірих кольорах. 17 робіт Олени Марщук представлені на виставці «Бісерна веселка» в обласній бібліотеці для юнацтва. Майстриня займається бісероплетінням близько 10 років. У своїй колекції має понад півсотні прикрас. Серед них – силянки, гердани та котильйони. Більше про колекцію мисткині дивіться у сюжеті Олександри Семенюк. У обласній бібліотеці для юнацтва презентували виставку «Бісерна веселка». Тут зібрано близько 150 робіт 8 майстринь з Хмельниччини. В експозиції – 17 робіт Олени Марчук. Виставка насправді дуже чудова. Вона присвячена популяризації бісероплетіння в нас на Хмельниччині. Майстриня родом з Городка, розповідає. В студентські роки під час прогулянки Одесою помітила митців, які продавали свої роботи з бісеру. І з того часу зацікавилася цим мистецтвом. В останні 10 років виготовляє прикраси, як тільки має вільну хвилину. В своїх виробах я використовую різні техніки бісероплетіння, такі як силянки, ткацтво ручне і станочне, також і вишивка бісером використовується, і також використовую різні жгути, тому що за допомогою них можна з'єднувати різні деталі в один цілий виріб. Перед тим, як створювати прикраси, Олена Марчук малює ескізи, після того береться до роботи. Працює завжди в тиші та переважно вночі. Здебільшого створює такі прикраси, як силянки, гердани та котельйони. Саме такі носили наші предки.
У колекції має півсотні виробів. Один з улюблених – жіноче намисто. Використовувалась техніка вишивка бісером, також використовувалась техніка плетіння жгута, також використовувалась техніка дебеле. В своїй роботі я використовувала камінці Сваровського, також інші матеріали, які доповнюють мою роботу. Крім бісероплетіння, полюбляє займатися живописом, ветинанкою, батиком та вишивкою. Але переконує, щаслива, що на Хмельниччині є майстри, які розвивають та прищеплюють любов саме до бісероплетіння. Тому що це є наше українське, традиційне, і його треба зберегти. Олександр Семенюк, Ірина Матюк, новини міста. Це все на сьогодні. Бережіть себе та будьте здорові. Побачимось.